Вибух прогримів ввечері, коли стемніло. Трусонуло так, що здригнулися навіть сусідні будинки. Налякані мешканці вискочили на двір і вжахнулися. Вже палали кілька квартир. Тут був жах, я вам скажу. Люди бігали, да, кричали, тут дуже велика паніка була. Багато хто думав, ну, щоб спіти, витягнути там меблі якісь. Вибух ущент зруйнував дві квартири на першому поверсі. Ще дві обвалилися вже під час пожежі. У сусідніх помешканнях не менший жах. Повилітали шибки, обгоріли двері та стіни. Оксана розповідає, палало просто у неї за стіною. Кілька годин жінка із жахом чекала, що полум'я от-от перекинеться і на її житло. Ми побачили, що воно горить, горить, і з кожною минутою все сильніше, сильніше. І все, і ми почали трохи щось виносити, ці гарячки, не розуміємо, що робити. Тому чоловік каже, що треба, мабуть, стіну зливати, шкафа кинули посеред хати, щоб від стіни подальше. І почали зливати стіну, і почали носити відрами. А от квартира Анатолія знищена повністю. Чоловік придбав житло півроку тому і майже закінчив ремонт. За кілька днів збирався святкувати новосілля. А тепер із жахом розуміє, якби був у квартирі, з-під завалів міг би і не вибратися. Адже вибух, який пролунав у сусідів, умить розніс і його помешкання. Зараз вже там нічого не залишилось. Ні дверей, ні окон, можна сказати, нічого. Спасти вже точно нічого тут не можна. Бо стін немає, квартири, там же ж от ці нижні етажі, сусідська квартира, можна сказати, що одна велика кімната, вже там перегородок теж нету. Із цього вікна свідки чули відчайдушні крики дитини. Коли прогримів вибух, 11-річний Максим був удома сам. Рятуючись, наляканий та роздягнений хлопець, бо соні ж побіг на балкон. Мати малого в цей час була в магазині. Він кричав на балконі, світив телефоном, фонариком будимбали. Це він мені розказував. І кричав, поможіть. Хтось почув з людей, і підібігли до балкона, кажуть, пригай. Він пригнув, вони його поймали. Вибух стався у квартирі на першому поверсі. Власниця, жінка похилого віку, встигла вибігти, а от її 38-річний син залишився під завалами. Сусіди чули, як чоловік кличе на допомогу, але пробитися через стіну полум'я вони просто не змогли. А сусід наш через стінку, що це горіло, Руслан. Він згорів живий. Ну, він кричав, що витягнули, але ми не могли вже витягнути, тому що там вогні все було. Він під завалом десь кричав. Що ж стало причиною вибуху? На згарищі з самого ранку працюють експерти. Квартира, у якій рвонуло, не була підключена до газу. Припускають, що це міг бути балон. Говорити про те, що це був якийсь вибуховий пристрій, у нас підстав взагалі немає. Попередньо ми можемо сказати, що це стався вибух газового обладнання. Або газового балона, або ну, щось з ним пов'язане. Із будинку евакуювали майже 40 людей. Кілька мешканців отримали незначні опіки. Матір загиблого чоловіка через пережитий стрес потрапила до лікарні. У жінки гіпертонічний криз. До квартир, які вціліли, вже підключили світло, а мешканцям дозволили зайти всередину, аби забрати речі. Але жити найближчим часом їм доведеться у родичів. Будинок обстежують експерти, і чи безпечно в ньому знаходитися, вони сказати поки не готові.